Дорогі брати та сестри, давайте ми всі разом скажемо слава нашому Господу. Мені дуже приємно бути серед вас і радію в серці, що ми можемо разом, Господь подарив нам таку можливість відвідувати вас чоловічим хором, вашій церкві, побувши разом з вами, прославить ім'я Господнє. І немає нічого кращого на землі, брати та сестри, як прославить Господа, як воздати славу Господу, браття, сестри. Нехай Господь нас благословить, щоб в нас було ось це бажання, живучи на землі, дякувати Богу, прославляти ім'я Його. Ви знаєте, ми співали хором ось такий псалом. Ми навіть не домовлялися, але я хотів прочитати коротенько. У нас є брати, які ще будуть говорити. І проспівали ось цей псалом, де чоловік Божий Давид, він сказав: «Іспитай мене, Боже, і узнай. Узнай думки мої, узнай мої наміри, помишлення мої, і узнай, на якій я дорозі». Це записано книга псалмів. 139-й псалом, 23-й віршик. «Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце. Випробуй мене, і узнай мої думки, і подивися, чи не йду я дорогою злою, і провадь мене на вічну дорогу». Ось такий псалом проспівали цей чоловік Божий, Давид, в своєму житті. В нього було все, ніби, здається, чоловік, цар. Що для нього ще потрібно було? Можливо, він думав, що він все правильно робить. Багато людей в своєму житті, вони щось роблять, і вони думають, що вони правильно роблять, браття, сестри. Вони не знають навіть і не задумуються, можливо, що це не є угодно, можливо, волі Божій, що Господь, він не бажає бачити це, або вони навіть і не задумуються порою. І Давид, він розумів ось те, наскільки є важливо ходити перед Богом в істині, і він казав: «Боже, досліди, Боже, і пізнай моє серце, випробуй мене й узнай мої думки». Дорогі брати та сестри, нехай Господь нам допоможе, щоби нам задатись також цим питанням. Господи, випробуй мене, вкажи мені, дай мені пізнати. Ми читаємо в книзі пророка Єремії, записано, 33 розділ, 3 віршик. «Покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш». Слово Господнє нас закликає. «Покликуй до мене». Господь, він каже, бажає, щоб ми до нього шукали, щоб ми покликували. І Господь, він дає обітницю таку, браття, сестри. Він обіцяє, він каже, що я не тільки покажу, але й розкажу про велике незрозуміле, чого ти не знаєш. Ось це слово Господнє нас закликає, щоб ми зверталися до нього, щоб не трапилося в нашому житті, що ми зверталися, і Господь, він нам укаже, чи ми на правильній дорозі. Порой люди, ви знаєте, вони роблять великі ошибки, великі спеціалісти по роботі, коли на констракшені, чи десь щось інше, вони будують, щось роблять. Коли вони не дотримуються якогось по коду, щось не так роблять, вони якісь втрати мають, якісь певні негаразди в житті трапляються. Ви знаєте, я пригадую, коли я ходив в школу якось, приїхали до Америки і ходили в школу, і біля мене сидів один хлопець, який думав, він багато знає вже. Так він думав, що він говорить по-англійськи, все розуміє. Коли вчителька нам дала робити тест, ось і написати ось цей тест, і ми, знаєте, написали своє ім'я, фамілію, і зробили цей тест, і вже на другий урок вона приносить цей тест, і вона роздала всім, а цей учень, студент, він говорить: «Це не мій тест». Він був все перечеркнутий красною ручкою, але там була написана його фамілія. І ви знаєте, він думав, він надіявся, що він все знає, він правильно робить, але він навіть і не догадувався, що він так багато ще не знає. Так порою в житті в нас трапляється. Ми навіть і не задумуємося про те, як хочеться, щоб ми пізнавали волю Божу. Чомусь, живучи на землі, ви знаєте, ми навіть порою навіть не задумуюся. Я думаю, чи тут таке комфортне життя стало. Чи люди навіть не бажають пізнавати волю Божу, чи облінилися. Але Слово Господнє нас закликає і каже, що Божа воля, вона є добра. Божа воля є приємна і досконала. Ось апостол Павло після до Римлян записав, каже: «Тож благаю вас, браття, милосердям Божим, повіддавайте тіла ваші в жертву
живу, святу, приємну Богові, як духовне служіння ваше. І не пристосовуйтеся до світу цього, але перемініться відновленням розуму вашого, щоб ви пізнали, що є воля Божа добра, приємна і досконала. Воля Божа добра, приємна і досконала. В книзі пророка Єремії також ми прочитуємо 29 розділ, 11 віршик. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будущність і надію. Слава нашому Господу! Браття, сестри, воля Божа добра, приємна і досконала. І Господь, Він бажає дати будущність і надію. Він тільки чекає, щоб ми шукали лиця Господнього, щоб ми прагнули, щоб в нас було ось це бажання шукати волю Божу. Ми знаходимо в Слові Божому багато порад, де нас закликає, щоб ми зверталися до Божого Слова. Воно є ось цей світильник, який світить в темному місці, який вказує на нашу дорогу, чи ми дійсно на правильній дорозі, чи ми правильно йдемо за нашим Господом. Ми молимося молитвою «Отче наш» і, можливо, заучено говоримо, нехай буде воля Твоя, браття, сестри, нехай буде воля Твоя, але як би хотілося дійсно, щоб нас було в серці ось це бажання, щоб нам дійсно пізнавати і говорити, що нехай, Боже, буде воля Твоя. Не тільки коли нам, можливо, вигідно щось, коли ми робимо в своєму житті, коли ми хотіли б, щоб так було, але дійсно, від щирого серця, чи як на це дивиться Господь. Чи дійсно на те чи інше є воля Божа? Можливо, навіть якісь такі дрібниці, але ми навіть не задумуємося, чи якісь, можливо, важні якісь рішення ми приймаємо в житті. І як важливо, щоб дійсно була на те чи інше Божа воля. Хотілося б, хто ще, можливо, в своєму житті ніколи навіть і не задумувався або легковажив. Як би хотілося моє бажання, дорогі мої, брати та сестри, щоб ми в першу чергу шукали волю Божу, зверталися до Господа, тому що апостол Павло каже, що час, каже, тож, благаю вас, браття, апостол Павло каже, і в посланні до Ефесян ми знаходимо, що він каже, що час він дуже лукавий, тому то, каже, старайтеся, щоб пізнавати, що є воля Господня, щоб нам пізнавати дійсно, що є воля Господня. Ми багато місць знаходимо в Слові Божому, де мужі Божі, вони проживали. Ми знаємо за чоловіка Божого Єноха. Написано, і ходив Єнох перед Богом, і не стало його, тому що Господь взяв його. Чоловік був Божий, ходив з Господом, його дороги були правильні. І він догодив Богові. Ми знаємо Ілля також. Він був чоловіком Божим, він жив на землі, ходив з Єлисеєм і йшли по дорозі. І ось це явилася огнена колесниця, і він був підхоплений на небо. Ви знаєте, його дороги були прямі. Як би хотілося, які наші дороги. Як ми, ви знаєте, сьогодні ми зібралися і маємо це служіння. І я вірю, що контроль Божий є на цьому місці. Господь Він бажає вказати для кожного із нас, де наші дороги, чи вони правильно йдуть, чи ми на правильній дорозі, браття, сестри. Нехай Господь допоможе, щоб навіть через спів, коли буде співати чоловічий хор, чи брати, які будуть проповідувати, щоб Господь коснувся нашого серця, і ми знайшли ось те, чи пізнали, на якій ми є дорозі. Хай Господь нас всіх благословить, йому нехай буде слава. Амінь.